Вигорівші будівлі, купа каміння та скла – такий вигляд мають приватне підприємство та станція технічного обслуговування після російських обстрілів 15 травня. Стовп диму було видно з усіх районів міста. Виникла пожежа СТО площею 400 метрів квадратних. Загорілись будівля та автомобіль, які знаходились поруч. Наразі працюють відділення 3-ї та 4-ї державних пожежно-рятувальних частин. Чергова зміна оперативно-координаційного центру. Також залучено тактичний робот «Магірус Вольф Р-1». Для безперебійної подачі залучено дві водовозки. Власник станції технічного обслуговування Віктор Баженов каже, в момент обстрілу на території перебувала його дружина. Жена, слава Богу, жива-здорова, тобто там такі царапини, тільки єдине, що, може бути, є контузія, ну, по-любому є контузія, так скажемо, вона буде наблюдати його, дивитися, а так... Ну і СТО, по суті, вже нету. Криша повністю знищена, ось ця стінка відійшла від фундаменту повністю, тобто її, в принципі, треба взагалі цілком міняти. От автомобіль стояв після капітального ремонту, наполовину згорів, ну, весь знищений, я думаю, він вже встановленню не підлежить. Плюс, от стоїть друга машина, Volkswagen, це моя машина, вона стояла на обслуговування. Два стекла вибитих, криша пом'ята, двір одна, ну, іскажена, так скажем, багажник весь в дірку. Ну, я думаю, реставрувати можна буде. І одна клієнтська машина висить на підйомнику здесь.